сьогодні проводимо черговий захід щодо допомоги нашим військовим на Сході. Ми – це є організація районного ветеранів війни і праці. Тобто, тут бачите, в основному зібралися старші люди, але ми залучаємо і молоді. Що робиться? Ми вже багато заходів провели, не будемо про них говорити, але ми промоглися, Людмила Іванівна, її працівники, на свята робили вітальні відкриточки, проводили різні заходи благодійні, знайшли кошти і придбали сітку рибальську. До тої сітки наші діти, наші дорослі, жінки, мужчини зв'язали порядка 60 метрів маскувальної сітки, яка потребує на сході. Чому біло? Тому що ви бачите передачі, бачите телебачення, там лежить сніг. Значить, був офіцер, майор Слівінський, який знаходиться на сході, він нас проводив співбесіду, розказав, що там, як там, де там, і ми запросили оцінити роботу наших людей. Він сказав, що дуже добре і така сітка безпосередньо потрібна на сході. Значить, тому ми цю сіточку сьогодні передаємо нашій частині, з якою ми співпрацюємо в Золочеві, це Національна гвардія. Значить, та сітка піде при ротації на схід нашим людям. Крім того, ви знаєте, що будується перша, друга і третя лінії оборони на сході. Там будуються бліндажі, там будується укріп містечка, там потребує обігріву наші солдати. І ось ви бачите наші умільці. А це Павлик Зиновій, який зробив особисто буржуйку для наших хлопців. Це Гаєвський Роман, який також робить буржуйки для тих хлопців. Ми підключили підприємство спільно Україно-Німецьке Хамель, Україна, яке також працює на ті буржуйки. І це перший тільки етап, бо робота продовжується. Ми знайшли ще, бо то в принципі люди робили з балонів газових, не потрібних не здали. Значить, ми далі знаходимо балони і хлопці согласні далі робити ту роботу, проводити. Дай, Владико, жрикою любчим листим оком на слуг твоїх, які виготовили маскувальні сітки і боржуйки, і нехай моління наші, що із віри приносимо, як і сам ти сказав, віруйте, що все, що в молитві попросите, отримаєте, і буде вам і знову просити, дасть вам. Тому ми, хоч недостойно поваючи на милість твою, просимо, поди ласку твою, на слугам, які будуть користуватися цими речами, сповни добрі бажання їх у мирі, спокою, здоров'ю дуріти, щоб вони були нам мир і спокій в Україні. І тобі славу віддаємо Твою Сину, Святому Духу, не по свій час, і на віки вічні. Амінь. Речі цього хапне свячаної води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я хочу побажати волонтерам здоров'я, щоб вони організовують такі добрі справи, допомагають нашій армії. І нехай ці маскувальні сітки принесуть користь нашій армії. І щоб в скорому часі, за посередництвом наших молитов, Україна зупинила війну і не проливалася кров на сході України. І щоб мир запанував у цілій Україні. Христос народився. До нас завітали ветерани районної ради міста Бузьк, які принесли нам деякі подарунки і хочуть звернутися до всього особового складу навчального центру. Доброго дня, шановні офіцери, шановні прапорщики. Тут бачу є і жінки, можливо, є сім'ї військовослужбовців. Значить, я представляю Бузьк район, я є голова ради ветеранів Бузького району, бувший військовий. Офіцер. Це моя команда волонтерів, учні, ветерани. Ми давним-давно співпрацюємо з вашою частиною. Багато офіцерів і військовослужбовців були у нас в Бузьку, ми були у вас, проводили багато різних акцій, і ви нам допомагали, ми вам допомагаємо. І в черговий раз ми прибули до вас за узгодженням з командою частини, щоб допомогти в плані матеріально-технічного забезпечення. Значить, ми сьогодні привезли вам, передамо вашим підрозділам, які знаходяться на сході, маскувальну сітку 60 метрів сплили наші люди за участю наших ветеранів і молоді. Значить, от серед нас є жіночка, це є завідувач відділом
культури Буської районної державної адміністрації пані Людмила Цихоцька. Під її керівництвом дорослі, чоловіки, жінки старшого віку, пенсіонери, ветерани, а також молодь наших шкіл в'язали цю сіточку, ми сьогодні вам передамо. Вона знаходиться на плацу, щоб ми її не носили. Друге, ми привезли буржуйки, перший етап, я думаю, що ми далі будемо робити їх і передавати людям, військовим, які знаходяться на передовій, захищають терени України на сході. Ті буржуйки також там скомплектовані, ми їх сюди не несемо. Це також наші ветерани, наші волонтери, наші громадські діячі, активні люди. Це є Зиновій Павлик, який знаходиться серед нас. Це є Роман Гаєвський, які своєю працею, значить, в неробочий час знаходили газові балони, робили буржуйки. Також ми підключили німецьке, українське спільне підприємство у нас є, які також зголосилися, будуть робити і передавати ці буржуйки для військових. Крім того, були проведені перемовини з людьми, підприємцями, які виготовляють брикети, які горять. І я думаю, питання буде до кінця вирішено, щоб там наші солдати не рубали, не збирали сучки і патики, а завезли безпосередньо туди брикети, які дуже добре горять і нагрівають буржуйки. Питання вирішується. Ну і крім того, ми співпрацюємо, наша організація, із депутатами, як з київськими, так і з місцевими, так і з львівськими. І також ми за їх сприяння проводили ряд акцій, чим допомагали вашим частинам і там сусідні частини. Також ми хочемо, щоб дітки наші вручили календарі церковні всьому особовому складу, і щоб нарешті 15-й рік таке положив кінець війні, і щоб настав мир і спокій на нашій українській землі. Наші інструктора зараз вийшли на той рівень, що вони не гірше готують, як американські армії. Не гірше. Вже є фахова підготовка, тобто приїжджали і добровольці спецпідрозділів, ну, з Донбасу. Вони залишаються всі задоволені. Всі наші БТРщики показують великий клас. У нас були 3 чоловіка в полоні, але щасливо повернулися додому. Вже побували, коли був цей Іловайський котел, вони під Амбросівською, всі воювали до останнього. Воював Косово. Так. Гранату кинули, він її накрив. Оце. Мав мені приїхати. Шосово. 17 одиниць техніки. Це більше, ніж за 23 роки незалежності. Yeah. За якихось півроку. В тому числі і 3 новітні БТРи. Ви їх можете подивитися. Новітні автобуси, все. І будемо говорити, ми за роки незалежності отримали 5 автомобілів, а тут за півроку отримали 17. В тому новітні БТРи – це БТР-4, це колісний танк фактично. Це БТР-3.